А в столиці Ірландії, Дубліні, заарештували 34 людини, причетних до масштабних погромів. Заворушення почалися після того, як напередодні чоловік з ножем накинувся і поранив 3 дітей біля місцевої школи. Після чого розлючений натовп почав грабувати магазини, палити автобуси, автівки. І, за словами правоохоронців, такого вони не бачили за останні декілька десятків років. Заворушення у столиці Ірландії почалися після нападу озброєного ножем чоловіка на 3 маленьких дітей та 2 дорослих біля однієї з початкових шкіл Дубліна. 5-річна дівчинка отримала ножове поранення у шию. Нині вона перебуває у лікарні у важкому стані. За однією з версій, злочин скоїв мігрант з Алжиру, за іншою – громадянин Ірландії з сім'ї мігрантів. Дізнавшись про це, на вулиці вийшли близько 300 радикально налаштованих молодиків. Поліції довелося повністю блокувати центр Дубліна, після чого почалися сутички. За ніч протестувальники розгромили та пограбували 13 магазинів, спалили 11 поліцейських автівок, 3 автобуси і трамвай, а також підпалили готель, в якому, за чутками, розміщувалися біженці з арабських країн. Поліція заарештувала 34 найактивніших учасників заворушень. Місцеві мешканці оговтуються від подій минулої ночі та називають безлади бандитизмом. Купа людей намагалася проникнути в магазин. Почали вибивати скло та ламати двері, але це було жахливо, абсолютно жахливо для Дубліна. Це просто бандитизм. Персонал, який працює в магазинах, вони навіть не змогли повернутися додому вчора ввечері, тому що на них нападали, і вони не могли вибратися з роботи. Рух транспорту в центрі Дубліна ще не відновили. Зараз комунальні служби розбирають барикади і прибирають місто. Натомість на арештованих учасників погрому очікує суд.